На виставці «Крок за кроком» студенти представили картини, колажі, вироби з дерева і кераміки. Родзинкою цьогорічної презентації стало перукарське мистецтво та декоративна косметика. Епатажна наречена, бізнес-леді, україночка та черкащаночка зустрілися на цій виставці. Це теж подія, це теж ознака росту. Студенти впевнені, професія художника покликана відроджувати духовні традиції українського народу. Виставки – це не просто звіт перед суспільством, перед аудиторією, а це наш крок майбутнє, крок у нас як майбутніх професіоналів. Традиційна виставка дає можливість переконатися у тому, що їх студенти удосконалюються. І нам дуже приємно, що серед картин представлені є і наші картини. Велика позитивна хвиля пройшлася залою у день виставки «Крок за кроком». Кожна робота заслуговує уваги. Кожна робота – це клопітка робота студента і викладача. І разом з тим я відмітив би всі роботи, які представлені тут. У перспективі організатори планують і надалі проводити подібні презентації творчих здобутків талановитої молоді. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Віка, новини.